Перемога сьогодні нам видалась важкою, але, як не говориться, є три очка. В таких іграх треба тільки перемагати з такими суперниками. Я рахую, що тренера тактику ми сьогодні старались в дечому виконати, в дечому ні, в дечому нам не вийшло, але я задоволений, тому що ми перемогли. Ти, в тебе вже три голи, ти найкращий бомбардир команди. Думав, що така ситуація станеться? Чесно кажучи, ні. Ну, дуже радий тільки приносити користь своїй команді, тільки щоб ми вигравали. Дуже радий. Ви забили два гола. Я думаю, в першому таймі мали закривати питання. Так, я би сказав, гра вийшла така нервозна. Пропустили гол зі стандарту. Ну, нічого, рухаємося далі, три очка в копілку. Я рахую, одна з така не з легких тактики. Ми завжди пресингуємо і хочемо грати першим номером, а це не завжди легко, так як буває різні ігри. Але я рахую, що три очка – це в копілку, і для нас це великий плюс. Гра була цікава в першу чергу, не було нам легко. Дякую за ФСК Київ за таку гру, тому що вони молодці, постарались, доклали максимум зусиль, видно було на полі, що вони доклали максимум зусиль і старались не дати нам так просто їх обіграти. Але три очка є три очка, так що рухаємося далі. Середу кубок, принциповий матч, взагалі кубок завжди принциповий для Карпат. Що очікуєш від цього поєдинку? Будемо налаштовуватись тільки на перемогу з бойовим настроєм, як кажуть наші фанати, Кубок Львова. Кубкові матчі завжди вони принципові, тим більше з Карпатами Галич. Я думаю, що це для нас один з ключових матчів. Будемо настроюватись тільки з позитивом, бо вже ж у нас поки безпрограшна серія, хороший настрій в команді, рухаємося далі і готуємося до Кубка. Так, у четвертий одружився, вітаємо тебе з цим, ти так зразу з весілля на футбол, так? Життя професіонала, футболіста, воно таке, що немає часу на святкування, ти постійно повинен бути в грі, на полі і стараємося так і жити. Дуже дякую вболівальникам, що приходять, підтримують нас. І з кожним матчем я бачу все більше і більше. І ще рахую, що на кубок хай приходять ще більше і підтримують нас. Від себе можу подякувати вболівальникам за таку підтримку. Дивився на трибуни і розумів, що в нас найкращі вболівальники так, в Україні, так точно.